Добрий день, я Ковалюк Марко. Я вчусь в 3 А класі і хочу розказати вірш про життя. Вірш називається «Чернець». Цей вірш написав Тарас Шевченко. У Києві на Подолі було колись і ніколи не вернеться, що діялось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська і наша воля, без холопа і без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, оксамитом шлях стеле, а й відважно застріляє і нікого не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цедром, відром вино розливають. Льохи, шинкарками, з винними медами закупили запорожці та й п'ють коряками. А музика реве, грає, людей застріляє, а із братства та босатство мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею улицю мете. Іде козак, ох, літа і та, що ж ви творите? На то ти старий ударив за каблуки, а стала курява отак, та ще й приспівує козак. По дорозі рак, нехай буде так, якби так і молодиці посіяли мак. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. А вже ж ті за каблуки набралися лиха й муки. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. Аж до Межигірського Спаса потанцював сивий, а за ним все товариство і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу-пугу, привітайтесь, тічиці, товариша з лугу». Свята брама очинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хтось цей сивий попрощався з світом, Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, довгій рясі по келії святий чернець ходить. Іде чернець у келію, і стіни німії, та згадує літа свої, літа молодії. Іде чернець іде чернець у келію, в стіни німії, та згадує, як то тяжко було жить у світі. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою старий чернець далеко літає. І тихнуть Божі слова, і в келії, наче в січі, братерство славне ожива, а сивий гетьман, мов сова, чернцеві зазирає вічі. Музика, танці і вердичів, кайдани брязкають Москва, бури, сніги, Єнисей, і покотились із очей на рясу сльози. Бо й поклони, і плоть старечу осмиряй, святе писання читай, та слухай дзвона, а серцем не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило, приспи з його і занехай свою борзну і фастовщину. Загини все, ти сам загинеш, і не згадаєш, що б ти знав, і старий тяжко заридав. Читать писання покинув, ходив по келію, а потім сів і зажурився. Для чого ж я на світ родився, свою Україну любив? До утренні завив дзвіниці, великий дзвін, чернець мій став, надів клубок, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пушка не добав.